Вас вітає онлайн-сервіс SoftFarm. Сьогоднішнє відео буде присвячене темі формування агрохімічного паспорта вашого підприємства. Агрохімічний паспорт – це важливий документ, що містить дані щодо агрохімічної характеристики ґрунтів та включає в себе показники якісного стану ґрунту. Отже, розпочинаємо свою роботу та натискаємо на кнопку «Почати роботу». В сайдбарі в розділі «Сільгоспугіддя» обираємо підрозділ «Агрохімічний паспорт». Ми переходимо на сторінку агрохімічного паспорта, яка містить часткові дані про наше поле. Деяка інформація вже додана в таблицю. Щоб дізнатися, звідки надійшли дані, перегляньте попереднє відео, а саме додавання поля та земельної ділянки, формування схеми сівозміни та формування мапи полів. Щоб додати агрохімічний паспорт для вашого поля, наведіть курсором мишки на першу колонку та натисніть на іконку у вигляді папки, тобто «Відкрити». Потім натисніть на кнопку «Додати аналіз». Отже, обираємо дату аналізу, наприклад, 8 квітня 2016 року, та починаємо заповнювати агрохімічний паспорт. Розглянемо на прикладі першої колонки, тобто шар ґрунту від 0 до 30 см. Отже, тип механічного складу ґрунту. Обираємо з випадаючого списку, наприклад, легкосуглинковий, тобто характерний для чорноземів. Щільність ґрунту, тобто щільність усіх компонентів твердої фази ґрунту, наприклад, 0,18 кг на метр кубічний, вміст гумусу, наприклад, 3,2%, вміст азоту, наприклад, 30,7 мг на кг, вміст фосфору, 72,1 мг на кг, вміст калію 206,5 мг на кг, кислотність ґрунту. Для чорноземів характерна нейтральна реакція ґрунту, наприклад, 7,1. Вміст бору 0,2 мг на кг, вміст молібдену 0,35 мг на кг, вміст марганцу 124,2, вміст кобальту 12, вміст купруму 0,69 та вміст цинку 2,7 мг на кг. Таким же чином вам потрібно буде заповнити наступні дві колонки. В кінці натискаємо на кнопку «Зберегти». При необхідності ви зможете додати ще один аналіз, а також редагувати або видалити поточний аналіз. На цьому наше відео підходить до завершення. Дякуємо, що переглядаєте наші відео. Слідкуйте за новинами на нашому каналі на YouTube українські онлайн-системи SoftFarm. До скорої зустрічі!